вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. У Тернопільському міськрайонному суді продовжують слухати справу щодо вбивства кременецького активіста Віталія Ващенка. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Це 17-те засідання, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Попереднє провели 14 березня. Суд тоді продовжив термін перебування підозрюваних під арештом до 13 травня. Проти замовника вбивства порушили окреме кримінальне провадження. Триває розслідування. Віталія Ващенка побили 26 жовтня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У нього залишилася дружина та двоє синів. Більше про судове засідання розповімо у наступному випуску о 17 годині. 150 кущів спіреї висаджують зараз вчителі та учні Тернопільської школи номер 16. Саджанці придбали в Зберезькому лісництві на суму 6 759 гривень. Закупили їх за благочинні кошти батьків та учнів. Із кущів планують сформувати живопліт довкола будівлі школи, повідомила директор школи Руслана Базунова. Сьогодні ми проводимо челендж «Посади кущ спіреї». З якою метою ми це зробили? Для того, щоб школа мала гарний дуже вигляд, оскільки кущ спіреї цвіте ціле літо. І з другою ціллю це було те, що буде у нас такий живопліт. Також він щоб, ну, мав гарний вигляд. Ще минулої осені ми хотіли попробувати, але нам сказали, що в лісництві що краще спірею садити весною. Тому ми за 3 дні вирішили з педагогами, підтримувало нас учнівське самоврядування, за 3 дні зібрали кошти і сьогодні ми висаджуємо їх. Четверо із 5 хворих на кір жителів села Дружба Теребовлянського району перебувають на стаціонарному лікуванні у Теребовлянській районній лікарні. Серед них 4 учні і 1 педагог місцевої школи. У 4 госпіталізованих середній ступінь перебігу захворювання, у ще однієї людини – легкий ступінь. Цей спалах кору зафіксували вчора. На сьогодні в області 18 спалахів цієї хвороби. З початку року їх 23, і хворих на кір на Тернопільщині цього року зареєстрували вже близько 2000. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Світлана Маціпура. І сьогодні у разі потреби можуть перекрити рух транспорту на вулиці Січових Стрільців у Тернополі, щоб організувати безпечне перевезення документів виборчого процесу. Про це повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, про час перекриття поки невідомо. Рішення перекривати рух транспорту на вулиці Січових Стрільців прийняли на засіданні виконавчого комітету, повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Його ухвалили відповідно до звернення державного підприємства спеціального зв'язку, яке відповідає за доставку документів виборчого процесу. Нагляд за організацією руху транспорту та пішоходів здійснюватиме управління патрульної поліції в Тернопільській області. З рахунком 3-0 завершилася гра між командами Дніпра і Харкова на чемпіонаті України з волейболу «Дитяча ліга» 2004 року народження серед юнаків у Тернополі. Сьогодні другий день фінального туру змагань, повідомив заступник директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Володимир Газелишин. Змагання проходять в економічному університеті. Загалом сьогодні учасники зіграють 4 рази. Гратимуть команди з Дніпра, Харкова, Києва, Острогу, Рівненської області, Білої Церкви і з Тернополя. Цьогоріч у чемпіонаті беруть участь 72 юнаки віком 14-15 років. Вчора о 16-й годині відбулася перша гра. Команда з Тернополя перемогла харків'ян з рахунком 3-0. Фінальний тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» проходить в Тернополі вперше. Нагороджуватимуть переможців 24 березня о 16-й годині. І більше ми про цей чемпіонат розповімо о 17-й.
Тернопільська команда ДЮ США Ю-13 – чемпіон України з футзалу. Сьогодні наша знімальна група зустрічала переможців, які повернулися з Одещини, де з 18 до 21 квітня проходили змагання, повідомив тренер команди Ростислав Ціх. Тарас Бурак розповість більше. Це кадри фінального поєдинку ДЮ США Тернопіль з ДЮ США 25 з Києва. Тернополяни перемогли суперника з рахунком 4-2. Гравець тернопільської команди Максим Боч перемогу команди коментує так. Ігор тяжких було багато, але запам'яталося. Ну, фінал, як завжди, найбільше запам'ятався з Києвом. Виграли 4-2, було непросто, але виграли. Кращим гравцем фінальної частини чемпіонату визнали гравця тернопільської команди Максима Крамарчука. Турнір дуже крутий. Було багато емоцій, багато вражень. Тренер тернополян Ростислав Ціх підбив підсумки чемпіонату. В даній частині вийшло 8 кращих команд, по 2 з кожної конференції – схід, захід, південь і центр. По нам в групі волею жереба попався харківський «Фенікс», перша гра, 6-3 обірали, Чорне море, Одеса, також там 6-1 обірали, ФК Черкаси 1-0. У півфіналі грали з господарями турніру ФК «Гопре Продексім», «Гола Пристань», також їх набирали. І в фіналі грали з командою «ДЮ-25 «Легіон» місто Київ. Ну, фінал був дійсно по напрузі захоплюючий, також довелося вибирати їх 4-2. Було б дуже несправедливо, якби вони не виграли. Тому що вони по грі, по бажанню, вони були сильніші. Ну, але то треба доказати ще на паркеті. Вони зуміли. Молодці. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко. І нагадую, що наші новини також можете переглядати у Фейсбуці і на каналі у YouTube UA Тернопіль. На все добре!